На промній переправі у Чорноморську прикордонники виявили партію контрабандної електроніки. У кабіні фури, яка прямувала до Туреччини, знайшли 710 смарт-годинників та 400 електронних цигарок. Контрафактний товар незаконно намагався вивезти 59-річний водій, громадянин Туреччини. За попередньою інформацією, загальна вартість товару становить майже 350 тисяч гривень. Гаджети вилучили та передали працівникам митниці. Наразі з'ясовуються усі обставини правопорушення.